У 1950 році Генеральна асамблея ООН запропонувала всім державам святкувати 10 грудня як День прав людини. Бо саме в цей день, двома роками раніше, та ж сама організація прийняла загальну декларацію прав людини. Сьогодні ми більше будемо говорити про порушення прав певної частини суспільства, а саме жінок. Моя гостя – радниця губернатора Дніпропетровської області з гендерних питань Ірина Грицай. Пані Ірино, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, в українському уху, скажімо так, поняття гендер досі незвично, а у голови облдержадміністрації є навіть радниця з цього питання. Що можна сказати? Чи є ваша посада в Україні унікальною? Так, вважаю, що є унікальна, але суспільство, громадські організації, ми працюємо над тим, щоб суспільство було обізнано в питаннях гендеру. І так, скажімо, в цивілізованому суспільстві на сьогоднішній день склалось питання щодо захисту основних прав людини, і особливо це стосується захисту реалізації прав за ознакою статі. І я хочу зазначити, що в деяких областях на сьогоднішній день запроваджена нова посада як радник голови облдержадміністрації з гендерних питань. Наскільки вам складно працювати? Питання, як складно, працюємо над цими питаннями. Також в аспект гендерний входить і насильство в сім'ї, насильство над жінками. До речі, ви зазначили ряд нормативних актів, які регламентують права людини і громадянина. І на сьогоднішній день дуже актуальне є питання ратифікації Стамбульської конвенції, і дана тема, вона обговорюється як на вищих шаблях державної влади, так і у суспільстві. Ну добре, давайте тоді поговоримо про цю Стамбульську конвенцію, щоб нашому глядачу було зрозуміло, що це таке. Стамбульська конвенція в 90-х роках Рада Європи посилила увагу щодо питання насильства в сім'ї, гендерно обумовленого насильства. І в 2005 році прийнято план дій, який став поштовхом для запуску реалізації європейської кампанії щодо викорення фактів домашнього насильства. Після вивчення Ради Європи країн-учасниць було визнано, що національне законодавство країнах-учасниць має деякі прогалини. І дуже часто ті центри консультативні, які надають консультацію жертвам домашнього насильства, соціальні служби, вони не відповідають потребам постраждалих. І саме тому в 2011 році результатом такої копіткої праці стало підписання тексту Стамбульської конвенції, яка відбулася на 121-му з'їзді Комітету міністрів Ради Європи в Стамбулі. І в 2014 році ця Стамбульська конвенція, вона набрала чинності, і на сьогоднішній день практично всі країни Європейського Союзу, вони ратифікували Стамбульську конвенцію. Щодо нашої країни, ну, ми підписали у 2011 році, і на сьогоднішній день ми чекаємо ратифікації, імплементації Стамбульської конвенції, яка нам вкрай потрібна. Хочу зазначити, що Стамбульська конвенція, вона предусматрює комплексний підхід до викорення цього явища як насильство. Також в тексті даної конвенції затверджено, що відповідальність покладається на державу, оскільки держава бере на міжнародному рівні зобов'язання виконувати дані вимоги даного документу. І також це і правоохоронні органи, це громадські організації, ну, звісно, медіа. Якщо говорити про статистику, а без неї нікуди, наскільки актуальне це питання і в масштабах України, і в рамках Дніпропетровщини взагалі? Насильство – це війна. Війна на малих полігонах, тобто в квартирах, в будинках.
І дуже часто ця війна, вона може тривати роками. І дана війна, вона може бути як видимою, так і скритою. І ми знаємо, що насильство супроводжується агресією. Агресія, в свою чергу, призводить до тілесних ушкоджень і навіть до смерті. І ми розуміємо, що тут страждають як жінки, ну, іноді і чоловіки страждають, ну, в більшості випадків, звісно, що це жінки, і також страждають кривдники, адже дуже часто буває так, що жінки терплять, а іноді вони можуть і дати відсіч, скажімо так, і так, скажімо, представниками пенітенціарної служби в Дніпропетровській області створено проєкти «Територія каяття». І ось там зазначають жінки, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Да, вони розповідають, на жаль, сумні історії із свого життя. Також ми повинні пам'ятати, що ми зараз живемо під час збройного конфлікту. Збройний конфлікт – це завжди насильство. І факти домашнього насильства на сьогоднішній день, вони, їх рівень підвищується. Щодо статистики, так, статистика існує. Статистики багато, статистика різна. У 2001 році був прийнятий закон України про попередження насильства, і саме з цього часу починається активно фіксуватись статистика. І якщо подивитись на сайті Міністерства внутрішніх справ, то ми можемо побачити цю статистику, там, починаючи від 50 тисяч звернень за рік, 60, і ця статистика зростає. На сьогоднішній день, верніше, не на сьогоднішній, а за 15-й рік, тому що 16-й ще не закінчився, за 15-й рік понад 100 тисяч звернень від жертв домашнього насильства. Якщо звернутися до неофіційної статистики, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, то близько 22% жінок постраждали від випадків домашнього насильства. І хочу зазначити, що експерти, які займаються даною проблематикою, вони стверджують, що, ну, ці цифри, вони зменшені принаймні в 4 рази. Чому? Тому що насильство має латентний характер, тобто прихований. І на сьогоднішній день в Україні існує адміністративне покарання, адміністративна відповідальність за насильство. Так, скажімо, стаття 172.3 КУАП Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зазначені такі види санкцій, як арешт на 15 діб та виправні роботи. Ну, хочу зазначити, що в Україні виправні роботи не досить розвинутий інститут. І якщо порівняти, наприклад, з стандартами Європейського Союзу, з країнами Європейського Союзу, наприклад, Німеччина, Франція, де кривдника можуть позбавити волі строком до 5 років, то наші санкції 15 діб і виправні роботи – це просто, ну, смішні санкції. Ну, мабуть, це все ще й тому, що слов'янська ментальність, коли жінки розраховують і кажуть про те, що б'є, значить кохає. Значить, кохає. Кохає, так. А як кохає, навіщо ж я буду писати заяву до правоохоронних органів? Ну, добре, рухаємось далі. Ви сказали про те, що Україна підписала і зараз чекаємо на ратифікацію. Що дасть ратифікація цієї Стамбульської конвенції для мешканців України? Так, ну, я хочу зазначити, що Україна обрала для себе європейський вектор розвитку. Україна задекларувала свій намір увійти у європейське співтовариство. І саме Стамбульська конвенція вимагає від України приведення вітчизняного законодавства до норм, до європейських норм. Стамбульська конвенція вимагає розробки
і реалізації комплексної і скоординованої політики щодо попередження насильства, щодо виявлення і також взагалі викорення цього явища з суспільства. Конвенція має ряд, скажімо, стандартів, які на сьогоднішній день в українському законодавстві не прописані. Так, це екстрена допомога. Існують випадки, коли потрібна цілодобова допомога, чи то психологічна, чи то від психолога, чи то від юриста, чи то від лікаря. На сьогоднішній день також я хочу зазначити, що наші соціальні служби фінансуються за залишковим принципом. Тобто вони грошей не мають, аби прийняти на роботу висококваліфікованих юристів, висококваліфікованих психологів. Тому це такий стандарт. Потім, відповідно до конвенції, необхідно запроваджувати цілодобові гарячі лінії, державні гарячі лінії. Так, сьогодні існують гарячі лінії, але ці лінії, вони власниками є громадські організації, такі як «Ластрада». А на державному рівні їх немає. І хочу зазначити також, що відповідно до даної конвенції створюється експертна група, яка буде постійно моніторити, наскільки держава виконує свої зобов'язання. Ну і, мабуть, останнє запитання от стосовно Дніпропетровщини. Куди бігти, до кого звертатися, головне не соромитися і не боятися, якщо ти став жертвою насилля? Що робити? Так, в Дніпропетровській на сьогоднішній день активно працює Організація Об'єднаних Націй, Департамент соціальної політики. Є також в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ юридична клініка, яка надає безкоштовні юридичні консультації і також консультації психологів. Я можу зараз назвати телефон, да, 0800 501 444. Це телефон гарячої лінії, він є безкоштовним і приймає дзвінки з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ми будемо сподіватися, що спільними зусиллями насильства в Україні такий термін буде подоланий. Дякую, що знайшли змогу. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9 каналу була радниця губернатора Ірина Грицай.